Вночі помер черкаський журналіст Вадим Комаров, якого жорстоко побили у центрі міста на початку травня. Про це повідомив керівник спілки журналістів Сергій Томіленко. У лікарню після побиття його привезли з відкритою черепно-мозковою травмою. Там одразу зробили операцію. Увесь цей час, понад місяць, стан Комарова був тяжкий. Він так і не прийшов до тями. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство» і шукають нападника. Колеги Комарова стверджують, журналіста вбили через професійну діяльність. Напередодні побиття він анонсував, що опублікує факти, які доводять причетність деяких чиновників Черкас до корупційних схем. Представники преси вже звернулись до президента, аби поновити роботу комісії, яка займалась розслідуванням нападів на журналістів. Колись такий орган працював при адміністрації президента.